Итак, вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики гості мого YouTube-каналу. Як ви вже пам'ятаєте, в мене є 4 листа з обіговими монетами України. Ось. Які зараз разом з вами переберемо і по цікавості подивимося, що ж у нас тут попало до... Чи є щось цікаве, чи все звичайне ходове. Так, такий у нас каталог. Почнемо, в принципі, саме такого ж швидко. Це у нас 5 копійки. Бачу, достаємо перші монетки. Це у нас 92-й рік. В принципі, був недавно в мене опит з перебором таких монет. Ось, треба їх дивитися на магніт. А також гурт. Гурт у нас тут, як ми бачимо, дрібний. Звичайно, 5 копійок. Ніяких тут секретів і цінностей на даний момент я не бачу. Магнітик під рукою. Магнітик. Зараз тут перевіримо. Монетки магнітяться, бачите, не падають. Так що звичайно. Нашу коробочку скидаємо їх в обично. Звичайно. Так, 2003 рік. Так, 2003 рік у нас такий. Також є дві монетки. Ось. Звичайні рядові монети. Але зараз їх разом з вами подивимося, що вони у нас тут. Ви бачите, звичайні магнітні монети. Нічого тут немає. І подивимося у нас. У 2004 році. Я думаю, що це буде у нас дуже великий перебор. Так що я думаю, що зараз я ці монетки достану. Дуже близько підходить до ранту. Нічого я тут такого не бачу. Звичайно. Ну, добренько. Я їх зараз передивлюся і віднімуся. Бо це буде дуже довго на відео. Ну що ж, я так і думав, перебрав цю кучку копійок. Нічого цікавого нам не попалося. Наступне, що ми продовжимо, це у нас буде одна, дві, ось такий листок, одна і дві копійки. 8 гривень я бачу, ну зараз ми передивимось. Хтось вже звідси бачив, ми якісь побрали, може більш цікавіші були. Ну ось такі ось, зараз ми передивимось. І тоді щось попадеться, включимось і вам покажемо. І так, мої друзі, перебрав я одну копійку. 92 по 2012 рік були монетки. В принципі, нічого такого цікавого я 92 і інших не знайшов. Єдине мені потрапила ось така ось одна копійка 2004 року. Збільшеним гербом. Тобто по каталогу це у нас розмір зображення більший штамп 10 копійок. Тобто в даній монеті був штамп 10 копійок. Ось видно, що більший розмір, видно, що
Ось тут теж по цим колоскам все видно. І Україна більшим написом. Так що і каталожна ціна даної монетки, ну, 40 гривень, не дуже дорога, але все-таки якийсь твих там є. Ось, так що від неї відложимо. Прибираємо. Далі у нас йде 2 копійки. Так що буде щось цікаве, тут щось покажу. Так, мої дорогі друзі, перебрав 2 копійки. Ну, в принципі, попалася така ось копійка. Відрізняється вона від цієї копійки. Видно, що вінок великий і штрих, що штрих вузький. Літер на боку Є приспущена. В принципі, видно, як тут вона над. Видно, що зовсім друга монетка. Це саме 93 рік. Але зовсім другий. В принципі, каталося на 20-45 гривень. Так що більш ніяких рідкісних серед 2 копійок нам не потрапило. Дивимось далі. Далі у нас йде 10 копійок. Ну що, мої дорогі друзі, серед 10 копійок 92 року потрапилось таке найдорожче номіналу. Чим відрізняється ось стандартна? Тут тонкий гер тризуба, тут широкий гер тризуба. Тобто ці різнови, в принципі, ви їх бачите, ось його, ось це він, 2-1, АА. І коштує він у нас 10-30 гривень. Так що то кошту монетку відложимо, хай буде. Сумніви в мене насчет цієї монетки, але все-таки не можу я розуміти. От, ось 2003, що опечаталось на готовці 1 копійка. Здається, вроді би вище, менше, але здається, не знаю, не можу я зрозуміти. Також не поки відложу, всіда спіємо скинути дані монетки. Так, наступне у нас це 25 копійок, яких зараз в обігу немає. Так що продовження очікую. Так, мої дорогі друзі, в принципі вони не цінні, але трошки дорожче номіналу. Це 25 копійок 94 року. Гурт у нас широкий. От. Широкий, а крупний, вибачаюсь, і вирішив її залишити. В принципі, монети вже не карбуються, і так, в принципі, не дуже часто. Також вирішив залишити собі 96 року. Це гурт рідний, ось такий 25 копійок. На цьому, в принципі, все. Кількість монет вже перебрав. Ще залишилось 50 і 1 гривня. В принципі, включуся, коли переберу 50 і 1 гривню зразу одним відео. І так, мої друзі, ну що я можу сказати, здається, потім перевірю, попалося ось такі 50 копійок 2006 року з зменшеним аверсом монетки. Ось, з 1 гривні нічого не попалося цікаво, тільки попалося такий ось юбілей на 2015 року. 70 років перемоги. Ось, і ось така ювілейна. 60 років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ось такі ось ювілейні монетки нам попалися. Більше показувати нема що. На цьому наше відео завершуємо. Дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всіх прошу підписатися і писати коментарі. До нових зустрічей.